Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Коротко про головні події. У Кременці попрощалися з багаторазовим чемпіоном України, Європи та світу з армреслінгу Андрієм Пушкарем. Ми мали їхати сьогодні о 9 ранку, мали вилітати підтримувати Андрія на змаганнях в Румунії. І, на жаль, так стало, що вже нема куди їхати. 30 дітей з Тернопільщини взяли участь у фестинах до Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом. У тернопільській школі народних ремесел відкрили виставку «Українська народна іграшка руками дитини». Наші мами, тата, дідусі, вони гралися такими ляльками, мотанками. У Кременці попрощалися з почесним громадянином міста Андрієм Пушкарем. Чин похорону та прощання з багаторазовим чемпіоном України, Європи та світу з армреслінгу Андрієм Пушкарем відбувся у храмі Покрови Пресвятої Богородиці. Поховали Андрія Пушкаря на міському цвинтарі Калинівка. Ми мали їхати сьогодні о 9 ранку, мали вилітати підтримувати Андрія на змаганнях в Румунії. І, на жаль, так стало, що... що вже нема куди їхати. У 2004 році я з ним познайомився в спортзалі, коли він прийшов до мене тренуватися. І це просто були неймовірні задатки. Цьому хлопцю було 19 років, він вже вижимав штангу 200 кг. І мені було настільки приємно з ним працювати, тому що я ніколи від нього не чув ніяких образ на інших. Він завжди знав, що він сам відповідає за своє життя. Мабуть, те, що він рано опинився без мами і рано почав давати собі раду в житті, воно зробило, загартувало його, і він завжди сподівався навіть не на талант, а на працю. Це втрата для світового армспорту, це втрата для українського армспорту, тому що на ньому трималася збірна України. Як людина, як товариш, як сусід. Він дуже був хороший. Мама в нього вмерла ще молодою. Ой, батько 10 років назад помер. Ой, він сам так тримався. І так тут їх, дітей тренував в себе в спортзалі і наставляв їх, і він же, щоб не мали паршивих звичок. Тренувався в нього всього 5 років. Андрій Пушкар був дуже хорошою людиною. Він завжди доглядав за мною, правильно казав, як робити вправи. Весь час піклувався, щоб на змагання мене брав. Він мені був як батько. Андрій Пушкар 15 разів був чемпіоном світу, 16 разів чемпіоном Європи, 7 разів вигравав Кубок світу серед професіоналів. Володар пояса абсолютного чемпіона світу серед професіоналів у надвазі. Здобув понад 200 нагород в Україні і світі. Народився у Кременці в 1985 році, навчався у Тернопільському національному економічному університеті. З 2005 року працював там тренером з армспорту. В 2013 році у Кременці створив школу армспорту. До цього підштовхнув мій батько, мій тренер Анатолій Пушкар. Спочатку я боровся з ним на руки, в 14 років я вже його переміг. І так поступово вже поїхав на чемпіонат району, області, України. Здобув перемоги. Ми так поступово досягнув цих вершин. Зазначу, Андрій Пушкар загинув 14 листопада у ДТП на Рівненщині. Аварія сталася о 15-й годині біля села Крупець Радивилівського району. Він їхав на чемпіонат світу до Польщі, де 16-18 листопада мав взяти участь у змаганнях «Золотий тур», повідомив Василь Петрук, начальник відділу спорту Кременецької райдержадміністрації. Тридцять дітей з цукровим діабетом сьогодні у Тернополі організували свято до Дня Всесвітнього дня боротьби з діабетом. Більше у сюжеті. Діти зі всієї Тернопільщини з цукровим діабетом грали на музичних інструментах, співали, танцювали, декламували вірші та показали свої картини. Люсі Полянін 9 років. Дівчинка приїхала з Козови. На бандурі вона зіграла композицію «Мово рідна». Музика.
Тож Люся принесла на свято 4 власних картини. Я принесла картину «Закохані фламінго» матусі з 8 березня для любого татуся і з днем народження для бабусі. У мене в руках картина «Закохані фламінго», тому що я одного разу побачила так фламінго в телевізорі. Я вирішила їх намалювати акриловими фарбами. Найскладніше було малювати двох фламінго. Тому що треба було розрізняти кольори, який колір її, який колір його. Максиму Гаврилюку 4 роки. Хлопчик декламував вірш «Рідна хата» Володимира Вихруща. Найкраще в світі рідна хата, під ясинове метлиме, у ній тепло і очі мами, і доброта її руки. Чому ти вирішив саме про рідну хату вірш розказати? Де ти його почув? Мама мені його розказала. Моя дитина для мене найкраща, ну, талановита, і стараємося розвивати в ньому, звісно, всі його таланти. Любить віршики, любить книжечки, любить все пізнавати, нове, цікаве. Важливо це якби, для нас завжди тримати його в хорошому фізичному стані. Але я вважаю, що так само його розвивати, як і звичайну дитину без діабету. Більше про це дивіться о 20:40. Понад сотню іграшок ручної роботи експонують у Тернопільській школі народних ремесел. Тут сьогодні відкрили виставку-конкурс «Українська народна іграшка руками дитини». Свої роботи представили 70 учасників з України віком від 6 до 17 років. Це 5 локацій дитячих іграшок із текстилю, кераміки, дерева, паперу та природного матеріалу. Конкурс на базі нашої школи відбувається такий масштабний вперше, але я думаю, що ми ведемо це в традицію нашої школи. Ми не хотіли, щоб нам присилали все, що вважають гідними уваги. Ми впевнені, що наші діти настільки талановиті, що є достатньо робіт, які вартують уваги. Це композиція «Котик і мишка». Виконана вона у техніці плетення із рогози. Автор роботи – Валерія Гринчук. Валерія Гринчук 3 роки займається плетенням з рогози. За її словами, за цей час сплела вже 20 виробів. Я вибрала іменно робити котика і мишку через те, що зараз осінь, і котики символізують таке, як добро, теплоту, і мишки – це його, як ніби, друзі. Робила 4-5 уроків. Трохи важко було, саме найважче це було мишки робити. Котика робила з двох пушків. Я розпушувала такий, як це сказати, стіжок рогози. А мишок я просто робила з косички такої плетеної. Потім наклеювала на горішкову шкірку з картону. Насті Семенюк 8 років. Дівчинка представила на виставці ляльку-веснянку із зігнутого мотка тканини. Наші мами, тата, дідусі, вони гралися такими ляльками-мотанками. Мене навчила Алла Федорівна, моя бабуся. Пару годин над нею попрацювала і зробила вона з собою, забрала і поставила вона на підставочку, бо в мене ніякої не було і вона в мене майстриня ляльки-мотанки. Виставка-конкурс «Українська народна іграшка руками дитини» триватиме протягом 2 тижнів. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини. Майже 0,5 кілограма психотропного амфетаміну сьогодні виявили працівники управління карного розшуку поліції Тернопільщини. Наркотики знайшли під час поверхневого огляду водія, якого затримали за наїзд на пішохода і втечу з місця дорожньо-транспортної пригоди. Аварія сталася вчора о 17:20 на вулиці Живова. Працівниками управління кримінальної поліції на вулиці Подільській виявлено автомобіль, який проходив по орієнтуванню. В ході огляду прилеглої території працівниками управління карного розшуку було виявлено громадянина, який керував даним транспортним засобом. Житель міста Тернополя 1987 року народження, даного громадянина було запрошено в Тернопільський відділ поліції, де під час поверхневого огляду виявлено 2 поліетиленових кульки з речовиною білого кольору.
Зазначу, вартість виявленої психотропної речовини становить понад 100 тисяч гривень, каже Михайло Шмиглик. Речовий доказ вилучили та відправили на експертизу. Водія іномарки затримали поліцейські. Зараз вони вирішують питання про оголошення йому підозри одразу за двома статтями Кримінального кодексу. Порушення правил безпеки дорожнього руху та незаконне зберігання та перевезення психотропних речовин. Міру запобіжного заходу має обрати суд. За словами Михайла Шмиглика, жінка, яку збив водій іномарки, не зазнала травм. Після надання медичної допомоги її відпустили додому. Тернопільщина стала пілотним регіоном, на базі якого розпочали реалізацію нової концепції національно-патріотичного виховання. Про це сьогодні розповів віце-прем'єр-міністр України В'ячеслав Кириленко, який приїхав до Тернополя. Освітяни 8 областей України та 12 районів Тернопільщини обговорили концепцію формування єдиної системи національно-патріотичного виховання. Це має бути джура, яка виховує українського патріота і людину, яка шанує свою країну. Просто шанує свою країну. Не треба нічого більше. Але для того, щоб це працювало, треба міжвідомча взаємодія, треба, щоб не було формального ставлення, щоб обласні адміністрації належним чином працювали. Тому документ ми затвердили вже на Кабміні добрий, але його тепер треба перетворити на живу справу, щоб не було цієї казенщини і формалізму. За словами голови облдержадміністрації Степана Барни, на проведення заходів національно-патріотичного виховання в обласному бюджеті цього року передбачено понад 1 000 000 гривень. У Тернополі нагородили переможців першого відкритого конкурсу вокалістів та хорових колективів імені Соломії Крушельницької. У номінації «Хори» перше місце посіли колективи з Івано-Франківська та Тернопільського музучилища. Але дозвольте сказати з мого досвіду і життєвого, і творчого, що був надзвичайно високий рівень. Нам було дуже-дуже складно. Більше про нагородження переможців першого відкритого конкурсу вокалістів та хорових колективів імені Соломії Крушельницької дивіться о 20:40. Це вся інформація на цю годину. Наші кореспонденти вже працюють над наступним випуском новин, тому більше про події дня дивіться о 20:40.